Вже другий тиждень поспіль відбувається блокування російських і білоруських фур на прикордонному пункті польсько-білоруському. Не може зараз Європейський Союз з державою-агресором, з Російською Федерацією, яка кидає бомби на Україну, яка знищує міста, вбиває людей, жінок, дітей. Не можна з нею бізнесом займатися зараз, що це аморально і що це неправильно. Мне жалко этих людей, понимаете? Они ничего не добьются. Пускай идут отдыхают, и другие люди отдыхают. Они абсолютно ничего не поменяют. Вы знаете, кто в этом мире все меняет? И какие люди меняют? Кто? Вы сами знаете, кто. Он большой человек. А эти людей жалко, видите, они стоят. Ну, лучше с семьями отдыхали бы дома, так или нет? Женами, с детьми. С семьями, если вы забиваете наших детей. Так я же говорю. Послушай. 108 детей загинуло в Украине. Вы не думаете, что я ваших детей забиваю? Так, вы все русские. Хлопцы, нас не треба жалить. Я белорусский. Нас жалить не треба. Я сам за мир. Вы будете пить. Я за мир, хлопцы. Пускай будет по всему миру мир, хлопцы. Большинство украинцев прекрасно понимают, что мы в такой же в оккупационной ситуации, как и Украина. И мы сейчас должны помогать друг другу, а не ставить какие-то пакости или дискриминацию какую-то устраивать. Мы сейчас вместе, у нас общий враг. В мене дуже багато друзів білорусів. Я знаю, як білоруський народ страждає від режиму Лукашенка вже багато років. Ми бачили протести, які відбуваються в Білорусі. Ми бачили криваві придушення тих протестів. Тому я знаю сотні білорусів, які солідарні зараз з нами. Я знаю про батальйон Каліновського, який бореться разом з українцями в цій війні. Я знаю дуже багато опозиціонерів білоруських, які на нашому боці, які борються і разом з нами, і з Лукашенко. Тому їм я можу сказати тільки дякую.